Це приміщення юридичного факультету Хмельницького університету управління та права. О 10:15 учасникам дозволять увійти до нього і зареєструватися. Сьогодні вони складатимуть ЗНО з математики. Страх в перемішку з, не знаю, з отчаянням. Ні, ну я не знаю якось. Я просто не вірю, що ЗНО. Якби я вірила, то я б вже якось більше переживала. 2 роки ЗНО, репетитори, там, недоспані ночі, формули визубрювати. Прийшла підтримувати свою доньку Олену. Вона дуже хвилюється. Не спала вже 2 дні. Так хвилюється перед ЗНО. Ну, я думаю, що все буде гаразд, тому що вона добре готувалася, добре вчилася. Так що надіємося, що все вдасться і набере високий бал. Паспорт, який засвідчує вашу особу, і запрошення. Перед початком ЗНО з кімнати, двері якої опломбовані, виносять контейнер з тестами. Один контейнер, перевіряємо на неушкодженість. Опломбований. Хмельницький університет управління та права, юридичний факультет. У нас працює 15 аудиторій, по 15 чоловік в кожному, тобто мали би з'явитись 225 абітурієнтів. Ну, скільки з'явиться, ми проконтролюємо об 11 годині, відмітимо, кого немає. І після того двері в пункт тестування закриваються, і більше ніхто не може бути допущений. За 10 хвилин 11-та. Учасники в аудиторії слухають поради старших інструкторів. Не хвилюватися, правильно розрахувати свій час, уважно все робити, щоб було заповнені всі бланки, щоб в всіх клітинках були поставлені хрестики, уважно читати, уважно слухати інструктора, не спішити. Подивіться, чи портрет не ушкоджений, всі розрізу, артефактів пошкоджені. Щойно у 15 аудиторіях стартувала основна сесія ЗНО з математики. Наразі проходить інструктаж для учасників ЗНО, що можна робити, що не можна. 24 травня в області відбудеться обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. У ньому зареєстровані 11 683 учасники. В області діятимуть 43 пункти тестування.